склад. Давайте. Ще більше ексклюзиву. Тихо! Правда з передової. Здесь вся земля усеяна мертвим металом, а на стінах святилища чітко видно, з якої сторони прилітав снаряд. Тихо. Летит. На землю. У новому сезоні на ТВ5. Ексклюзивні матеріали, гарячі точки і опасні зйомки. Все для того, щоб показати вам ситуацію, яка вона є в дійсності. Всім укриття. Працює вражеський снайпер. Спецпроект «Донбас. Сьогодні». Понеділок, 29 серпня о 19:45.